Вже вдруге Новий рік Україна зустріла під час повномасштабної війни. Закарпатці та майже 400 вимушених гостей краю почувалися відносно у безпеці у святкову ніч. Спокійно, добре, салютів не було. Тихо, повечеряли, випили, лягли спати. У 12 годин мене дітки розбудили, бо вони не спали, вони в мене. І я, підняли мене, ми послухали президента, побажали друг другу, чого ж, здоров'я, миру, щастя. Але як ото чуємо, що тривоги, зразу цей настрій кудись дівається. І як сьогодні от Київ, що робиться в Києві, дуже страшно, тим більше, що мені потрібно в Київ десь поїхати на днях, то боюся. Але тут у нас, слава Богу. Нормально. Слава Богу, не було в этой, как его зовут, тревоги. Уже хорошо. А так, по-стариковски. Да, единое, чтобы наступил мир. И чтобы было как вот тогда, границы, все должно быть так, как было. Спокійно та без інцидентів, так минула новорічна ніч на Закарпатті. Поліцейські звітують, працювали у посиленому режимі, як і зазвичай на свята. Спокійно, не було допущено грубих порушень громадського порядку. За безпекою громадян стежили посилено співробітники поліції. Це, звичайно, була посилена робота на всіх автошляхах, тобто стежили за дотриманням правил дорожнього руху всіма його учасниками. І так само були створені додатково і піші патрулі, які чергували на всіх центральних площах міста, а також здійснювали патрулювання населеними пунктами. На півсотні викликів більше, ніж зазвичай за першу добу нового 2024 року надійшло на лінію 102 у краї, каже речниця поліції Закарпаття Анна Дан. Прийняли 550 звернень громадян. Вони не стосувалися якихось там тяжких злочинів чи резонансних подій. Тобто це були такі буденні звернення, де люди потребували допомоги поліції. І загалом ми вдячні закарпатцям і всім гостям нашого регіону за те, що були законослухняними цієї ночі. Не було зафіксовано пусків салютів і використання піротехніки на території області. Зафіксовано, де були бійки, такі незначні, некримінальні, і також численні виклики стосувалися сімейного насильства. Тобто викликали за місцем проживання допомогти владнати якісь такі сімейні побутові конфлікти. І традиційно кілька десятків викликів були через наслідки алкогольного сп'яніння. Загалом криміногенна ситуація на Закарпатті стабільна та під контролем, запевняють правоохоронці.